Біля Кабінету міністрів сьогодні було людно. До будинку уряду прийшли з півсотні родичів бійців батальйону спецназу міліції «Київ». Матері та дружини дізналися про великі втрати підрозділу, тож прийшли вимагати для нього ротації. А щоб урядовці їх почули, протестувальниці навіть перекрили дорогу. У столиці не припиняються публічні вимоги щодо військової підтримки та ротації на передовій. Цього разу біля Кабінету міністрів зібралися родичі бійців батальйону «Київ» і одразу перекрили дорогу. Минулої ночі військові потрапили під масований обстріл. В результаті бійці втратили фактично усе – зброю, боєприпаси і навіть одяг. Є загиблі та поранені. Знищено штаб батальйону, майже вся техніка, майже всі особисті речі, немає боєкомплекту у хлопців. Деякі хлопці взагалі виходили з-під обстрілу в трусах, в шортах, то, що на них було вдіто. В деяких хлопців згоріла зброя, яку вони отримали, тобто автомати. Щоб ви розуміли, в взводі всі контужені. Всі контужені, тому що вони йшли з Луганська. По прямой наводке танки по ним били, русские. Они ушли в Дмитровке, их накрыли смерчем. Наразі бійці знаходяться у більш-менш безпечному місці, але додому їх не відпускають. Водночас і воювати їм немає чим. Навіщо вони там? Вони просто як гарматне м'ясо, виходить. Не просто гарматне м'ясо. Батальйон знаходиться на Донбасі уже 3 місяці. На передову хлопців збирали власними силами, кажуть батьки. Хоча куратором батальйону є київський міський голова. Куратором батальйону 12-го територіального батальйону є господин Кличко, мер Києва, КМДА. Був Бондаренко, який посилали. Естафету прийняв глава КМДА Кличко. До військових у людей також накопилося чимало питань. Зокрема, куди подівся комбат батальйону? Без командування, непонятно, де комбат. Хлопці були кинуті, залишені там на своїх позиціях. І їм тільки одне говорили – тримайтесь і тримайтесь. Тобто, якщо б їх вибили, ну так би це й було. Не вибили? Ну так добре, що вас не вибили. Мітингувальники вимагали зустрічі із прем'єром, але замість нього прислали рядового чиновника. Ці питання не в компетенції Яценюка. Він не є головнокомандуючим, він не планує і не здійснює військових операцій, ротацій і тих питань, які вони ставлять. Це має робити ті люди, які компетентні. До живого ланцюга людей на джипі під'їхав представник правого сектора Борислав Береза. Люди просили його підтримати їх, але чоловік хотів тільки проїхати. Я не підтримую тих, хто виставить ультиматум. Я ценю! У Кабміні пообіцяли з'ясувати проблемні питання разом із Міністерством оборони. Тільки після цього люди розблокували дорогу.